Встановлення теплових пунктів – енергозберігаюча технологія, яка дозволить знижувати температуру в нічний час, а також під час канікул та карантину до оптимальної. Натомість, в час перебування дітей на навчанні температуру можна буде збільшити до 22 градусів. Чим нижча температура на дворі, тим з більшою потужністю працює тепловий пункт. Автоматизована система нагріває воду до вищої температури і швидше її перекачує. Така специфіка роботи індивідуального теплового пункту. Після уроків у 17-18 годині лічильник не працює, а вода у трубах прокачується. У 5-6 годині ранку знову лічильник запускається і подається тепло. Поки діти приходять у школу, до 9 години класи прогріваються. Завдяки тому, що вода вночі не нагрівається, а лише тепло циркулює батареями, можна зекономити немалі гроші, кажуть у школах. В навчально-виховному комплексі школи-ліцею номер 13 тепловий пункт встановили в грудні. Вже з січня він почав працювати. За наслідками моніторингу за першу половину 2012 року економії по витратах гекакалорій складають приблизно 15%. В чому зручність його заключається? В тому, що, по-перше, краще витрата теплоносія в зв'язку з тим, що в системі вмонтований електродвигун, який перекачує додаткову теплу воду. По-друге, що можна виставляти будь-які режими. Коли на дворі було досить тепло, наша система працює, теплопостачання працює так, що в часи подачі гарячої води ми вимушені давати теплоносій більшої температури, відповідно, подається і тут більша температура внутрі будинкову систему, відкривають вікна, а це є просто-напросто викидання грошей на вітер. Ця вже система дає можливість то все регулювати. Індивідуальні теплові пункти – це не лише економія енергоносіїв, а й зручність та безпечність, оскільки автоматизована система унеможливлює втручання людей, каже директор 24-ї школи Тернополя. До теперішнього часу наша система опалення, ну, якщо так сказати, можливо, примітивно, керувалася вручну, і коли десь температура є плюсова під час зимового періоду, ми це робили вручну. Тепер же цей пункт буде все автоматично регулювати, і коли десь буде мінусова така солідна температура, він буде нам додати, тобто допомагати цьому потоку гарячої води. Ну і це, звичайно, що дасть в першу чергу, що в школі і в приміщеннях буде набагато тепліше. От і знову ж таки економія. Це потрібна справа. І там, де працює автоматика, і де нема людського фактора, то я рахую, що воно більш стабільно, більш безпечно, більш комфортні умови дасть. І при тому буде економія. Вартість одного індивідуального теплового пункту – 100 тисяч. У Тернополі їх закупили на умовах фінансового лізингу. Міськраді сподівається, що індивідуальні теплові пункти найближчим часом окуплять свою вартість. А зекономлені гроші, обіцяє міська влада, використовуватимуть на потреби навчальних закладів.